Я коли з ним познайомилася і дізналася, ким він працює, я була вражена. Така нічого собі, художник-декоратор в фільмах. Ну, насправді це дуже важка професія. Мене завжди вражало. Він мені присилав фотографії матеріалів до, а потім присилав після те, що в нього вийшло на декораціях. І я просто була в шоці від того, що спочатку я бачила там якийсь блок пінопласту, ДСП, картон якийсь. А він з цього робив там прекрасний мох, дикий ліс, красиву кам'яну стіну, там прекрасну деревину. І це було для мене як якесь чудо. Я була завжди в захваті від його роботи. Якщо ви бачили такі фільми, як «Шатетел», «Віддана», «Брама», «Памфір», «Наші котики», «Яса», то, скоріш за все, ви бачили там роботу Вовчика. «Залізні метелики», прекрасний фільм документальний, один з його улюблених, над яким він любив працювати. Головний художник фільму «Памфір» Ваня Міхайлов розповідав в інтерв'ю мені про те, що Володимир був людиною відродження. Він сам себе створив, у нього були дуже обширні знання. Вся атмосфера в фільмі «Памфір», всі текстури, всі фони, вся колоризація – це все робота Вовчика. Це «Залізні метелики» – це документальний фільм про катастрофу MH17. Там по сюжету фільму, ну і самі події, турбіна лежить на полі і крутиться. І ця турбіна була без механізмів. І Вовчик, він такий кремезний, красивий, був сильний. І для зйомок він стояв всередині турбіни і крутив лопасті цього вентилятора. Ну, коли були зйомки, хлопці з нього жартували, що він турбінна білочка така собі. Він був дуже працьовитий. Всі знали, що на нього можна покластися, що якщо потрібно там за 3 дні зробити якісь декорації до фільму, то він це зробить. І це для мене завжди була магія. Вона, типу, що медик, там парамедик, треті мішки. А потім каже: ну, перед цим вони мають пройти тест, якщо невідомо, хто це. Лисиця Синиця пішли за полуницею, на залізницю, і щось ще там такий віршик розказав. Каже: якщо знають, то далі продовжують допитувати. Якщо не знають, то по 3 мішках. Коли Володимир пішов на нуль. Він майже постійно був на нулі без ротації. Він рятувався тим, що фотографував текстури, бекграунди, якісь красиві предмети цікаві, облуплену фарбу. Це все як бекграунд для майбутніх фільмів. Володимира Чорного указом президента України нагородили орденом за заслуги 3-ї ступені за досягнення у сфері кіно, адже він був більше 20 років в кіно. І за досягнення в військовій сфері. Нагороду отримала мама. Мені б хотілося, щоб Володимира запам'ятали щирим, талановитим, красивим душою, красивим тілом. Він був дуже добрим і щедрим до друзів. Він завжди допомагав, завжди рятував, завжди мотивував людей і завжди навчав, як обходитись самостійно в важких ситуаціях. Я його кохаю і я вдячна йому за те, що він привніс в моє життя так багато цікавого, нового, яскравого, дуже багато знань, дуже багато вражень, дуже багато досвіду. Я вдячна за цю якість, за цю глибину і щирість наших відносин і за приклад особистості, яка досягає своїх цілей.